Два побратими збираються у військовий штаб, щоб отримати все необхідне для роботи підрозділу. У дорогу вирушає невгамовний оптиміст, уродженець Донбасу з позивним «Борода». Його напарник – молодий солдат з позивним «Режисер». Він приїхав на фронт з Прикарпаття. Що це було? Для подорожі уздовж лінії фронту у них є усього один день, бо після відправлення вантажного потягу з окупованої території гармати деякий час мовчать. Донбас порожняк не гонить. І ви розумієте, що йде торговля. І якщо торгівля йде, то всі замовкають, всі не стріляють, бо якісь сили виясняють питання фінансів і питання цього продажу. І тому то цей день, за цей день треба встигнути зробити забезпечення будівельними матеріалами, як уберегтися на передовій. Фільм спочатку так і хотіли назвати «Рокада» – дорога уздовж лінії фронту. Однак обрали іншу назву. «Східняк» – це дебютна робота молодого українського режисера Андрія Іванюка. Під час служби в АТО він вів щоденник. І коли повернувся додому, вирішив екранізувати спогади. На роль бійця з позивним «Борода» режисер покликав Богдана Бенюка. А от себе у кінострічці довірив зіграти Анатолію Максимюку. Я закохався в Донбас. Тобто в мене на сьогоднішній день є дві, так би мовити, мої маленькі батьківщини. Тобто це Прикарпаття моє рідне, селище Битків, і Донбас, де я був. А що таке Донбас, ось відкрив мене і закохав саме «Борода». Двоє бійців з позивним «Борода» та режисер у дорозі зустрічають різних людей, потрапляють у перипетії, але вирішують проблеми та мандрують далі. Прості розмови, кумедні репліки, тонкий гумор та побут військових – усе, кажуть автори, намагалися відтворити до дрібниць – настрій, атмосферу та характери персонажів. Я сподіваюся, ось, подивившись фільм, ви дещо зможете відкрити для себе і щось пізнати. Тобто, як до певної міри, як якийсь пізнавальний матеріал. Тобто, нам особливо потрібно вчитися. Ось, нам потрібно вчитися стратегії і тактики. Всі війни, які вів Радянський Союз, це були в стилі завалити масовістю. Нас цього немає. Ми прекрасно повинні розуміти. Ми повинні думати. І тобто ми повинні виховувати солдата, думаючого солдата. Простий сюжет фільму підіймає багато складних та важливих питань – військових, психологічних, тактичних. Фільм «Східняк» створили на замовлення Держкіно. Його екранізація коштувала майже 10 мільйонів гривень. Творча група вже поспілкувалася з глядачами у Львові, Житомирі, Сумах, Харкові, Полтаві, Запоріжжі. Тепер фільм представили у Дніпрі. Найближчим часом збираються презентувати його у прифронтових містах на Донеччині – Авдіївці та Маріуполі. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».